Сьогодні весь християнський світ святкує пам'ять святителя Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця, який є покровителем дітей та воїнів, які захищають державний кордон на суші, в морі і у повітрі. День Святого Миколая є шанований в усьому світі, усіма людьми, а особливо дітками, які в цей день отримують подарунки від Святого Миколая. В День Святого Миколая хочу побажати всім вам, щоб на вашій життєвій дорозі траплялися лише добрі, світлі і порядні люди. Нехай Боже благословення буде зі всіма вами! Миколаю, я тебе прошу, будь ласка, принеси мир Україні, здоров'я батькам та нашим воїнам-прикордонникам. Всіх з Днем Святого Миколая!